Перед нами слово. Вже зовсім скоро ми будемо мати чудову молитву, молитву з помазанням моливою. Ми будемо молитися за наші потреби, ми будемо приносити потреби до Бога. Але перед тим як ми будемо молитися і звертатися до Бога сьогодні, я хотів би ділитися словом на одну дуже цікаву, актуальну і особливу особисто для мене тему. Ви знаєте, місяць серпень в нашій церкві. Він е, називається Місяцем питань до Бога, і ми задаємо питання до Бога в цьому місяці. Задавали на минулому тижні, будемо задавати до кінця місяця, і мені випало дуже непросте питання, чому Бог це допускає. Знаєте, я е, в той раз проповідував на тему Я обираю життя, і я там таку фразу казав, що е, ну, досить вже плакать, надо, знаєте, треба шукати життя, треба шукати. Де Бог нас благословляє, де Він хоче, щоб ми насолоджували життям навіть в тяжких обставинах, бо написано, що ворог прийшов вкрасти, вбити і погубити, а Бог прийшов, щоб дати життя і життя з надлишком. І ви знаєте, я в той раз проповідував на цю тему, а в цей раз мені випадає інше питання, чому Бог це допускає. І ви знаєте, я хотів би, я скажу так, це дуже складна тема, бо вона дуже об'ємна. І інколи, ви знаєте, нам просто потрібно по-іншому задати питання. Не чому Бог це допускає, а чому так сталося в моєму житті? Інколи в нашому житті працює принцип, що посієш, те й пожнеш. І тому, в принципі, час від часу задавати Богу питання, Боже, чому ти це допустив, ну, не зовсім буде коректним, тому що, в принципі, до цього ти вийшов, сіяв. Ну, Якщо ти е, сусіду своєму не посміхався, казав е, багато разів е, щось погане, сварився з ним, ну дуже дивно у Бога, через півроку питати ну, Боже, ну чого ж цей сусід мене ненавидить? І ви знаєте, інколи. Е, нам потрібно задавати зовсім інші питання. Не чому Бог це допустив, а чому це відбувається в моєму житті? Чи є в моєму житті те, що призводить до цього. Але якщо ми говоримо все-таки про те, чому Бог допускає певні речі в наше життя, ви знаєте, я хотів би поговорити на одну конкретну тему. Я хотів би зануритись в одну тему, над якою думаю півроку. Останній раз у нас проповідував старший єпископ, і він зачепив цю тему. Ви знаєте, він говорив про чорні дні. Він говорив, чому ми переживаємо певні труднощі в нашому житті. І один із пунктів він говорив про те, що бувають просто чорні дні, бувають ось ці моменти атаки на тебе, на мене, коли дуже тяжко, і ми не знаємо, що робити. І от сьогодні я хотів би саме про це говорити. Цю проповідь я народжував, напевно, півроку, і в кожному з пунктів я буду робити відсилку до проповідей, які вже проповідував, тому що це був шлях. Мого особистого переосмислення в певних моментах. І сьогодні ми будемо згадувати історію Йова, про яку говорили місяць назад, і згадаємо трошки історію Якова. Отже, чорний день і як з ним битися. Проповідь називається Битва в чорний день. Битва в Чорний день. Як я вже сказав, що сьогодні ми згадаємо історію Іова, і ви знаєте. Коротко розкажу, ми не будемо все зачитувати. Це був благословений муж. У нього було все. Він любив Бога, він знав Бога, наскільки це було можливо. Бог його дуже сильно благословив. Він був багатим, у нього була велика сім'я, у нього був бізнес, багато худоби, багато всього. І ось в певний момент Бог допустив так, щоб диявол забрав у нього все це, поразив його тіло великою хворобою, серйозною хворобою. У нього нічого не залишилось, всі від нього відвернулись. Мало того, до нього прийшли троє друзів, які. Ви знаєте, я коли читав книгу Йова, хто не читав її, троє друзів вони наче пересказують притчі. У вас не було такого, такого враження, вони наче такі правильні речі кажуть. Ти наче Біблію читаєш, вони ж кажуть речі з Біблії. Але ти читаєш це, і, в твоє, і всередині тебе дуже сильне обурення. Бо ти ж читаєш історію, ти розумієш, що Йов невинний. І ви знаєте, часто в наш чорний день, коли ти і я, ми переживаємо чорні дні, ми можемо залишитись одній. І ті, хто навіть сьогодні навколо нас, вірні друзі, наша родина, наші брати та сестри, знаючи правильні відповіді з Біблії, знаючи правильні відповіді з того, як нас навчили, навіть вони можуть відвернутися від тебе, і ти залишишся один на один з Богом, один на один зі своєю проблемою, з цими труднощами. І сьогодні я хотів би говорити про те, як битися і перемогти в цей чорний день. Отже, перше, про що я хотів би сказати, пізнавай Бога якого ти не знав. Пізнавай Бога, якого ти не знав. Давайте ми разом звернемось до Божого Слова, до книги Йова, і прочитаємо, що там написано. В кінці вже самої книги написані такі слова. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Тому я всього сказаного раніше зрікаюсь і каюсь у поросі пепла. Про тебе раніше я лише чув. А тепер побачив. Ми читаємо з вами історію чоловіка, який на самому початку описаний як богобоязнений, як людина, яка покладала надію на Бога, як людина, яка була чомусь навчена. Послухайте, якби це було сьогодення, напевно, Йов би закінчив дві-три семінарії, прочитав всю нашу духовну аптеку, яка тут в магазині, і навіть більше, бо не всі книги перекладені українською мовою: є якісь англійські, німецькі і тому подібні. Він би знав абсолютно все. Послухайте, Йов, на відміну від багатьох нас, може, мене в тому числі, не пропустив би жодного зібрання. Він би не пропустив жодної дамашки. Послухайте, йому багато чого б не подобалось на дамашки, як і всім нам. Але ну, Біблія говорить нам, що це був такий муж, який не пропустив би цього. Тобто це була вірна, прекрасна Богу людина. Але в певний момент приходять обставини в його життя, і в кінці книги Йов каже такі слова. Боже, я до цього про тебе лише чув, а зараз побачив. Це коли ми опиняємося в подібних ситуаціях, як опинився Йов, можливо, це серйозна хвороба, можливо, ти втратив роботу, втратив житло, можливо, ти переживаєш якусь іншу втрату, і ти не знаєш, як з цим впоратись. Послухай, все, що я хочу просити тебе сьогодні: пізнай Бога, якого ти не знаєш. Все, що ти чув про Бога до цього, воно дуже важливе, і воно є твоїм фундаментом, на якому тримаєшся. Але щоб пройти чорний день, щоб пройти ті обставини, в яких ти опинився, тобі потрібно по-новому пізнати Бога. Ви знаєте, як це працює? Сьогодні я спілкуюся з багатьма молодими людьми, і не тільки молодими людьми, просто членами нашої церкви, можливо, невоцеркованими, невоцеркованими людьми. І вони діляться своїми проблемами, тим, що вони переживають, тим, що вони проходять. І ви знаєте, як правило, я помітив одну просту річ. Вони в церкві, якщо ми говоримо про віруючих людей, вони в церкві, вони намагаються учепитися за те, що знали до цього, але вони не переживали досвід. Вони не переживали досвід, який виведе їх із тих обставин, в яких вони знаходяться. Якщо ти ніколи не хворів і Бог тебе не зцілював, опинившись один на один, лицем до лиця з хворобою, тобі потрібно пізнати Бога, який зцілить тебе. Тебе не зцілить історія якоїсь іншої людини. Тебе не зцілить те, що ти знаєш, що Бог благословляє тебе фінансово. Тебе зцілить Бог, якого тобі потрібно пізнати. Якщо ти опинився в тяжкій ситуації в своїй родині, послухай, можливо, Бог благословляв тебе на роботі, можливо, Бог неоднократно тебе зцілював. Але якщо ти опинився у тяжкій ситуації в сім'ї, якщо сьогодні у тебе проблема з чоловіком або з дружиною, якщо проблеми з твоїми дітьми, якщо проблеми з батьками, послухай, тобі потрібно пізнати Бога який вирішить ці проблеми? Те, що ти мав до цього, те, що мав Йов до цієї проблеми, до цього чорного дня, це було його фундаментом, це було сходами, по яких він підіймався. Але щоб рухатись далі, йому потрібно було пізнавати Бога наново, наново і наново. Як це працює? Як це працює? В чому Бог побачив Йова? Написано: я, я до цього про тебе лише чув, а тепер побачив тебе. Він не просто щось почув, він побачив. Я не знаю, чи бачив його фізично Бога. Як, як ми можемо це оцінити? Але тут так написано. І я задав питання собі, в чому Бог побачив Йова, Якщо написано, що він побачив. І тут я згадаю свою проповідь останню, я обираю життя, ми говорили там, що потрібно помічати Бога у тому, що він створив навколо нас. Давайте зачитаємо, що написано. Я буду читати декілька. Це просто уривки Я просто взяв деякі вірші з місця з книги Йова, і тут написані такі слова, можна, будь ласка, наступний слайд. Де ти? Це Бог говорить Йову? Бог Бог звертається до Йова, до людини, яка задавала купу питань, говорила там, Боже, я не розумію того, не розумію цього. І що Господь говорить Йову Де ти був, коли я закладав основи землі? скажи як Скажи, якщо знаєш. Чи тобі відомо, хто визначив її розміри, або хто протягнув над нею мирний шнур? Наступне: хіба ти коли-небудь протягом свого віку виказував ранкові, коли він має настати, або зорям їхнє місце, аби вони охопили краї землі і скинули з неї нечестивих? Давайте далі. Чи відкривались перед тобою брами смерті, і чи ти бачив брами смертної тіні? Чи ти осягав своїм розумом широчинь землі? А може? Це ти постачаєш їжу для левиці. Може, це ти постачаєш їжу для левиці і вгамовуєш голод левенят, коли вони туляться у лігвищах або, затаївшись, чекають у гущавині. Далі. Страусиха весело розмахує крилами, але хіба це крило і пір'я лелеки, яке літає? Ми в школі дізналися про те, що страус не літає. Бог звертається до Йова і каже: ти розумієш, це я створив. Може, ти задаєшся питаннями, як це функціонує? Це ти дав ці крила? Це я дав ці крила. Далі написано, хіба силою твого розуму ширяє в небі яструб, простягаючи свої крила на південь? Чи за твоїм наказом підіймаються вгору орел і на вершині влаштовує своє гніздо? Бог звертається до Іова, і він наводить всі ці приклади. Далі написано ще одне місце із Слова Божого, і будемо йти далі. Написані такі слова. Якщо можна, наступне місце. І тут взагалі послухайте, зайдіть в книгу, візьміть книгу Йова і читайте 40-й розділ сьомого вірша. Бог, знаєте, він наче до цього говорив трошки, от говорив просто, звертався, Іов. Ти взагалі знаєш, хто там що зробив? Як? А тут Він, знаєте, прям з ревністю каже, підпережись, як годиться мужеві, приготуйся. Я буду тебе питати, а ти мені відповідай. І прочитайте, що написано далі. Бог говорить за всіх звірів, за все своє творіння. І, ви знаєте, до мене прийшло розуміння, коли Іов чув це від Бога, коли він подивився на велич Бога, на яку він звертав увагу, він в цьому побачив Бога. Послухай, ти сьогодні знаходишся в своєму чорному дні. Ти сьогодні думаєш, що немає виходу. Послухай, Бог підіймає сонце і опускає його, коли, приход... коли закінчується день. Бог наказує світилам стояти на місцях, зорі стоять на місцях. Бог годує звірів. Бог створив моря, Бог створив землю, Бог створив людину, для нього немає нічого неможливого. Амінь. Для твого Бога немає нічого неможливого. І коли ти опинився лицем до лиця зі своєю проблемою, послухай, хай тобі весь світ скаже що завгодно, а ти скажи, мій Бог піднімає, опускає сонце. Мій Бог піднімає, опускає місяць. Мій Бог закріпив всі зорі на небі. Мій Бог посилає дощ, коли потрібно. Мій Бог все контролює. У нього все на цій землі і в моєму житті знаходиться під суцільним контролем. Послухай, якщо у тебе сьогодні чорний день, перше, що потрібно зробити, потрібно чесно собі сказати. Боже, і собі, і звернутися до Бога. Боже, я до цього чув про тебе. Я до цього переживав тебе. Я отримував відкриття. Я молився. Я плакав в молитві. Ти торкався мене в таборах, ти торкався мене на служіннях. Я переживав зцілення. Але зараз, в цьому дні, я опинився вперше. Я не знаю, як я не знаю, що мені робити. Дай мені пізнати тебе. Дай мені пізнати тебе як того, хто може зцілити, як того, хто може відновити сім'ю. Як того, хто може відновити все те, що в мене вкрали. Бо в Біблії це написано, а я не знаю цього, Господь, я хочу пізнати тебе, як ніколи раніше не знав. І ви знаєте, сьогодні мені 32 роки, коли я спілкуюсь з людьми, коли зараз люди мені кажуть, ми спілкуємось про проблеми, про різне, я вам скажу щиро, мені дуже приємно це усвідомити і сказати, послухайте, я так мало знаю Бога. Коли ми опинимося на небі, яким буде Бог? Уявіть, наскільки ми мало знаємо Бога. Наскільки ми мало його розуміємо. Ми можемо сперечатись за якісь питання форми, там, як можна, як не можна. Бог є суть, Він є істина, життя. Ви уявіть, наскільки він великий. Ми прийдемо на небеса. Всі ті питання, які нас цікавлять, вони взагалі відпадуть. Ми зрозуміємо, що це настільки дрібні питання. Тому бажаю кожному з нас сьогодні, послухай, де б ти не був, що б ти не проходив, пізнавай Бога, якого ти не знав. І сьогодні про себе я скажу: я шукаю життя в усьому. Я сьогодні виходжу на вулицю, я дивлюсь на блискавку, я дивлюсь на небо. Я один раз вийшов на вулицю з сином, ми пішли в магазин купляти, я не пам'ятаю, щось захотіли про холодне випити, була спека. А це був вечір. Я телефоную дружині, кажу: спускайся, спускайся вниз. У нас такий гарний двір, будинок, такою буквою П стоїть. Там такий двір, там мало машин, поки мало людей, дім мало заселений. І там так тихо, знаєте, я кажу: спускайся, ми з тобою ляжемо на лавку, і будемо дивитися на зорі. І ми просто дивилися, як з'являються зорі. Послухайте. І знаєте, що в цей момент приходить в серце? Коли ти шукаєш цьому Бога, приходить мир, бо ти розумієш, Бог. Піклується про Всесвіт. А тебе він полюбив, заради тебе помер. Ти є центр цього Всесвіту. Не для егоїзму, я це кажу, не про егоїзм тут. Але Він любить тебе, і він піклується про тебе. Пізнавай Бога в тому, в чому ти опинився. Друге, друге що потрібно робити в чорний день, це боротися. Це боротися. Коли ми читаємо книгу Йова, ми бачимо, що. Після того, як прийшло випробування в його життя, він не опустив рук. Він був щирим таким, як був, але він говорив з Богом, він задавав йому питання, він продовжував шукати відповідь, він не опустив рук. Послухай, сьогодні ти і я ми маємо боротися з тими обставинами, в яких опинились. Ні в якому разі ми не маємо опускати руки і казати: ну, як у нас, яке питання ми на початку казали? Чому Бог це допускає? Ну, Бог це допустив. Бог це, ну, Бог це допустив. Це мій хрест. Я буду нести його з посмішкою. Борись. Послухай, вихід є, потрібно боротися. Ми зачитаємо вже не з Йова, ми зачитаємо збуття. Це ще одна моя улюблена історія. Хто був в таборі, я її там зачитував, ділився. Це історія про Якова. Яків, знаєте, це взагалі такий дуже цікавий біблійний персонаж. Дуже цікавий біблійний персонаж. Я, коли читаю історію Якова, мені взагалі таки, знаєте. Там перехитрив брата, вихватив у нього першородство. Потім там зробив підставу з мамою, там забрали благословіння у батька. Потім його хотів брат вбить. Він тікає з дому, щоб зберегти своє життя, біжить до родичів. Подобається йому там дівчина. Брати, хлопці. Ви дівчина йому сподобалась. Він сім років, по суті, працює в рабстві, щоб забрати цю дівчину собі. Сім років він працює в рабстві за неї. Він працює на свого дядька. І потім, коли він відпрацьовує сім років, знаєте, що роблять? Йому підмінюють цю дівчину на її сестру. Він цього не бачить, прокидається вранці, дивиться на неї. І, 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 і все. І, і, Нема нічого доброго і веселого. Це чорний день, сім років. Я працював за свою дружину, а прокинувся з іншою. За її сестрою, яку, в принципі, ну, не любив, не дивився на неї ніколи, не звертав увагу. І потім за другу сестру він працює ще сім років за ту, яку полюбив. І знаєте, що добре? Що ту, хоча б йому віддали через тиждень. Що він працював уже сім років після того, як віддали. Тут я радію за Якова. Ну, я дуже тяжко, я не усвідомлюю, що б він робив, якщо б довелося працювати сім років і, і не бачити дружину. Після цього він. Вирішує йти до брата, повертатися в свою землю. І знаєте що? І він не знає, що з ним там буде. Бо коли він тікав, брат пообіцяв вбити його. Це не чорний день, це чорне, не знаю скільки, 20-річчя? виходить десь так, якщо 14 років тільки за двох сестер працював. Це такий чорний період життя. І ви знаєте, що робить Яків в цей час? Що робить Яків? Як вміє, як вміє, тільки як вміє. Не, не ідеальна людина. Яків такий самий, як і ми з вами. Неідеальний. Але як вміє, бореться. І дивіться, мені подобається е, буття, 32-й розділ з 25 по 31 вірші. Написані такі слова. Тож Яків залишився один, це вже історія описується перед тим, як Яків зустрінеться зі своїм братом. Він не знає, що буде. Я думаю, пік емоцій, пік страху найвищий. Тож Яків залишився один, він хотів помолитися, побути один. І боровся з ним якийсь чоловік, аж поки не почало світати. Та зрозумівши, що не здолає його, торкнувся до м'яза його стегна. І м'яз стегна Якова був ушкоджений, коли він боровся з ним. І сказав йому: це отой чоловік з великої букви, сказав йому, сказав Якову, відпусти мене, бо настав світанок. Яків же відповів, послухайте, що відповідає Яків. Яків відповів, не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене. Запитав він Якова, як твоє ім'я? Той відповів Яків. І далі читаємо. Він же сказав, твоє ім'я не буде більше Яків, а зватимешся Ізраїль, бо ти витримав змагання з Богом. Оцей чоловік з великої літери, ти витримав змагання з Богом і є сильний між людьми. Тоді Яків попросив, назви, будь ласка, своє ім'я. У відповідь той сказав, чого ти питаєш про моє ім'я? І з цими словами поблагословив його там, і Яків назвав те місце Пенуел, говорячи Я бачив Бога обличчям в обличчя, і моя душа залишилась живою. Ми прочитали з вами історію, в якій Яків опиняється перед, напевно, найтяжчим днем в своєму житті. Десь там було страшно, він втік. Десь там він працював, було тяжко, але можна ще відпрацювати сім років. Тут момент, коли він повертається до брата, який хотів вбити його, за те, що той обманом забрав благословіння. І це найстрашніший момент його життя. Це момент, в якому це, це пік чорного дня. І що відбувається? В цей момент. Я не знаю, як це відбувалось. Може Бог був десь поруч, може він звертався, шукав Бога. Яків, він ухопився в Бога. Він боровся з ним. Ви знаєте, він не бився з Богом. Не, не потрібно плутати. Він, знаєте, не вийшов битися з Богом. Він побачив Бога і, ухопившись за нього, сказав, я тебе не відпущу. Поки ти не благословиш мене. Я не відпущу тебе, Боже, поки ти не допоможеш пройти мені цю битву. Я не відпущу тебе, Боже, поки ти не покажеш мені мій шлях. Я не відпущу тебе, Боже, поки ти не скажеш мені, де моє зцілення, і чи є воно, і яке воно є взагалі, якщо воно є. Я не відпущу тебе, Боже, я буду боротися. І ви знаєте, що відбувається в цей момент? В цей момент, ось цей Яків, про якого ми можемо читати, він отримує нове ім'я Ізраїль. Ім'я Ізраїль отримав не Авраам. Не Ісаак, а ось такий недосконалий Яків, який дуже довго був в цьому чорному дні, але в вирішальний момент він учепився за Бога і сказав: Я не відпущу тебе, поки ти не даси мені вихід. І ви знаєте, коли я сьогодні спілкуюсь, я приведу спортивну аналогію. Можливо, я не знаю, хтось скаже, до чого тут це, але я приведу спортивну аналогію. Коли я сьогодні спілкуюсь з кимось, і ви знаєте, хтось проходить тяжкий період в своєму житті, я кажу, послухай, це як Бокс. Ти сьогодні хочеш викинути рушник просто в ринг, здатися. Рушник це здатися. Я кажу: послухай, бийся до кінця. Хай тебе поб'ють. Хай тебе винесуть з цього рингу. Але якщо тебе вже винесуть з цього рингу, ти будеш знати, що ти все зробив. Бийся до кінця. Учепись за Бога, хай він проведе тебе, хай він проведе тебе в твоїй сім'ї, хай він проведе тебе на твоїй роботі, в твоїх боргах, хай він виведе тебе. Учепись за Бога і скажи, я не відпущу тебе, поки ти не благословиш мене. Я буду ходити на всі служіння, я піду на всі домашні, я піду молитися і шукати відповідь. Я буду закриватися в таємній кімнаті. Я не буду опускати рук, я буду битися до кінця. І ви знаєте, з цієї ж боротьби, я пам'ятаю, ми всі дивимося інтернет, соцмережі. Я пам'ятаю приклад одного бійця. Я не знаю, що це була за історія цього бою. Я не знаю, наскільки це було для нього важливо. Він виграв цей бій. Після цього він уже програв багато боїв. Це, це це спорт. Ти колись на піку, ти можеш все вигравати. Потім ти все рівно станеш старшим, прийдуть молоді, вони переможуть тебе. Але я пам'ятаю це відео, коли я подивився, послухайте: ось ця жага до перемоги, ця жага битися, ця жага учепитися. І не відпустити, вона потрібна нам у відносинах з Богом. Цей боєць стояв, він стояв, він стікав, ну, вони билися, він такий був уже втомлений, побитий. І ви знаєте, вони стояли одне напроти одного, у них не було мікрофонів. Але там по губам прочитали і написали. Він каже, ти мене не переможеш. Бо якщо потрібно, я тут ляжу сьогодні на цьому ринку. Послухай, скажи своїм обставинам, ви не переможете мене, бо якщо потрібно, я учіплюсь за Бога, і хай мене вже заберуть звідси. Але я Точно отримаю своє благословіння. Я точно отримаю вихід з цієї ситуації, я точно не залишусь сам. Я учіпляюсь за Бога і не відпущу. Послухайте, як я вборовся всю ніч. Якби я сьогодні запросив когось з братів, я не знаю, от Андрія запросив би, і ми ну, тут, бо, бо що таке боротьба? Це п'ять хвилин, ти вже ти все, у тебе сил немає. Ти поборовся, а особливо, коли ти борешся проти сильнішого. І у тебе немає сил. Все. Як і вборовся всю ніч і сказав, якщо треба, я тут ляжу. Якщо треба, от там мене чекає моя сім'я, Да, я маю вертатися в дім мого батька, Да, я маю побачити брата, але якщо треба, то ти мене тут переможи, і я тут ляжу. Але я тебе не відпущу, поки ти не благословиш мене. І оцей Яків отримує ім'я Ізраїль. Послухай, може, ти думаєш, я не такий достойний, от там у мене є батьки, які там віруючи в п'ятому поколінні, от є там служителі, є ще хтось. Послухай, ти можеш отримати своє ім'я. Не твої батьки будуть отримувати твоє ім'я, не твої служителі будуть отримувати твоє ім'я. Учепись за Бога. Борись за свою перемогу, борись за своє благословіння. І Бог дасть тобі твоє ім'я. Він виведе тебе. Послухай, перше, пізнавай Бога, якого ти не знав. Пізнавай Його в усьому. Якщо ти побачиш, що Бог набагато більше, ніж ти уявляєш, Він набагато більше, ніж ти собі його намалював, ти зрозумієш, що Він може дати тобі вихід. Тобі і мені. Друге, борись. Борись, докладай максимум зусиль. Не кидай, не опускай руки. Якби Іов опустив руки. Якби Яків опустив руки. Послухайте, якби Яків опустив руки, може, по нього і дружин не було. Він би злякався ще от тоді, коли обманув брата, там би той його вбив і нічого б уже не було. Тому борись. І третє, якщо можна клавіші. І третє, про це я також уже ділився. Про це я ділився в кінці 2023 року. Ми там говорили про силу крові Ісуса Христа, про Його жертву і про те, що в ньому ми маємо, зцілення. але де наше зцілення? Немає його. Ми приходимо в церкву, от навіть я вам сьогодні розказую, да, що можна пройти чорний день. А ви його проходите вже 5-7 років, хтось 10, хтось менше, може, рік. І ви скажете, все це те, що ти розповів, це добре. Але. Так, да, воно воно на сторінках Біблії описано. Да, ти поділився, 100% воно є. Але ну, не працює воно у мене. І ви знаєте, тоді, коли я шукав Бога і шукав відповіді на ці питання, чому я інколи не отримую зцілення? Бо я бачив зцілення в своєму житті, в житті інших людей. Я молився колись, але ну, інколи буває. А, а, а в більшості разів не буває. От, ну в більшості разів там, де я молився, я його не бачив. І там, де я за себе молився в більшості разів, я його не бачив. І ви знаєте, тоді я отримав для себе просте відкриття, і сьогодні я не скажу вам нічого нового, я просто повторюю те, що сказав уже півроку назад. Як я сказав, ця проповідь народжувалася півроку, тому тут багато чого можна почути ще раз. Третє, що сьогодні дуже важливе шукай мир, а не вирішення проблеми. Шукай мир, а не вирішення проблеми. Ви знаєте, ми часто. Приходимо до Бога як до, до того, хто може парішати, знаєте, домовитися десь, заступитись за нас. А таке питання: знаєте, а що як ні? Що як те, що я собі нафантазував? Інколи ж на чорний день ми самі також собі можемо придумати. Що як те, що я собі нафантазував, Бог цього не зробить? Отак, як я собі уявив. це. І ви знаєте, коли я розмірковував над цим, я усвідомив. Що найголовніше, що може дати нам Бог і найголовніше, що Він може зцілити, це нас самих. Це нас самих. Нещодавно поділюсь відкриттям цим, потім будемо читати, не планував говорити. Я взагалі спілкувався з людьми, з різними людьми, говорив з лікарями, з психологами. Ви знаєте, я думаю, що Ісус був настільки величним, от ми не усвідомлюємо Його, коли Він. Як зцілював Ісус? Коли він зцілював, Він послухайте, Він такі чудеса творив. От до нього прийшла жінка, яка страждала 12 років кровотечою. От як він, от як він її зцілив? Що він зцілив? Він зцілив кровотечу? Зцілив кровотечу? Зцілив. Амінь. Але знаєте, що він зцілив? Він зцілив все. Бо ця кровотеча 12-річна, вона посіяла і народила страх, невпевненість в собі, купу комплексів. І, ви знаєте, і я усвідомив, я не вірю в Ісуса, який прийшов, доторкнувся до неї, зцілив її від кровотечі і сказав, а з іншим розбирайся сама. Там сходиш до спеціаліста, він тобі пропрацює травму. Ісус зцілював повністю. А якщо Ісус цілює повністю, от я хотів би запитати кожного з нас питання, нехай воно залишиться всередині нас. Яке зцілення з цього повністю є найважливішим? Послухай, тіло, те, що ми втратимо. Він може дати вирішення тобі якоїсь проблеми, він може вирішити ситуацію з житлом, ти втратив житло? Я, я чесно скажу, я не втрачав житла. Але коли почалась війна, коли, ми, коли тільки вона почалася, я думаю, що всі десь в розумі втра, ну, попрощали з житлом. Послухай, те, що ми маємо сьогодні, воно, воно тимчасове. І якщо сьогодні я шукаю зцілення Ісуса, то що я хочу, щоб він зцілив в першу чергу? І сьогодні, знаєте, я хочу сказати ще раз, шукай мир, а не вирішення проблеми. Шукай мир, а не вирішення проблеми. І давайте ще раз зачитаємо Йова, 42-й 42 розділ, тепер з першого вірша, написані такі слова. Відповідаючи Йов Богу на, всі, на все те, що Бог йому розказував, на все те, як Бог описував себе, відповідаючи Йов, сказав Господу, знаю, що ти можеш усе в тебе нездійснених задумів не буває. Уявіть, Йов, який у нього досі рани, у нього нічого немає, він не може поворушитись, він руку не може підняти, все тіло болить. І в цьому всьому, коли Бог проговорив до нього, коли він пізнав Бога, якого не знав, коли він поборовся за те, щоб почути Бога, бо до того, як пізнать його, яким він не знав, він боровся певний час. Пастор Пилип, до речі, коли проповідував, мені завжди було цікаво, скільки це тривало, але я не дослідив. Він каже, що ось ця боротьба Йова вона була приблизно два роки. Приблизно два роки він знаходився от в цьому стані. І от в цьому стані він каже, в тебе нездійснених, ти, можеш все в тебе нездійснених задумів немає. Бо і справді, хто може затьмарити твої задуми своїм своїм відданням Я раніше говорив усе те тому, що не розумів чудових, неосяжних для мене речей. Про те, чого я не знаю. Послухайте, чудових речей. В своїй халепі, в своєму чорному дні він побачив якісь причудові речі, щось змінило його. Далі, тепер послухай мене ти, що я скажу. Я тебе запитаю, а ти мене навчи. Бо тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Тому я всього сказаного раніше зрікаюсь і каюсь у поросі та попелі. Іов, в момент найтяжчий він відшукав мир. Послухайте, Іов не отримав зцілення. Коли Іов говорить ці слова, він не отримав зцілення. Він просто закінчив розмову з Богом. Потім відбувається історія, там, де ось ці друзі, які Іову розказували притчі, Бог їм каже, а якщо ви зараз не підете і не попросите у Йова благословіння, у вас будуть проблеми. До речі, прочитайте книгу Йова, там ще четвертий був молодий. Він був самий такий дерзкий. І про нього взагалі не сказано, щоб він до Йова йшов. Ми можемо тільки догадуватися, що з ним було. Але він був дуже дерзкий. І от Бог каже: ідіть, хай помолиться за вас, Іов, і тоді у вас все буде добре. Іов молиться, знаходячись в своїй халепі, знаходячись ще в своєму чорному дні, чорний день не пройшов. Він отримав мир в серце, він відшукав Бога, але сам чорний день ще не пройшов. Він благословляє, знаходячись у проблемі. Він знаходить в собі сили послужити комусь іншому. Ми, ми інколи не можемо послужити іншому, бо ми самі в проблемі. Він знаходить цю силу. І далі написано, можна ще одне місце, будь ласка. Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було в Йова вдвічі. Послухай, вирішення твоєї і моє, моєї проблеми, вирішення Твого і мого чорного дня. Перемога в ці моменти, вона не приходить тоді, коли все вирішується, коли е, ми роздаємо борги, коли ми знаходимо роботу, коли ми одружуємось, коли приходить фізичне сілення. послухай, вирішення твоєї проблеми, воно починається тоді, коли ти вирішуєш це питання з Богом, коли ти відшукав Його, коли ти боровся з Ним і отримав своє ім'я, і коли ти в ньому знайшов мир, коли ти пізнав, відборовся і коли в ньому знайшов мир. І послухай, і якщо так буде, я вам скажу так, навіть якщо не буде, як у Йова, навіть якщо Бог не благословить і не умножить вдвічі, у Йова мир був уже до цього. До моменту, як Бог сказав друзям, щоб вони прийшли до нього, він помолився. Ми з вами читали. Він каже: Боже, ти великий, я навіть не міг уявити, і це прекрасно. в своїй хворобі, в своїх ранах, в своєму тілі, в своїй болі, в своїй бідності, він сидів і радів. І це було набагато. Важливіше, ніж те, що Бог повернув йому. Бо саме тоді він отримав своє зцілення, свою свободу і свою перемогу над чорним днем, навіть коли чорний день ще не закінчився. Навіть коли він не закінчився, ти і я ми можемо отримати свою перемогу. Давайте ми зараз підведемось. Якщо можна група прославлення, я попрошу вас пройти на сцену. Ви Знаєте, коли я читав всі ці місця зі Слова Божого. Я дякував Богу за нашого Спасителя за Ісуса Христа. Бо Бог, син Божий, який був на небесах, Він спустився на цю землю. Послухайте. Він намагався пізнати Бога, якого до цього не знав. Послухайте. Якщо Ісус спустився з неба, чого Він постійно ходив молитися до небесного батька, щоб дізнатися його волю? Він що, не знав Його волю? Ісус знаходився в постійному процесі пізнання батька на землі. Ісус, Бог, Син Божий, знаходився у постійному процесі пізнання батька на землі. Він боровся, Він боровся в Евсемані, бо він був також і людиною тут. І саме головне, Він відшукав свій мир, він відшукав свій мир та спокій. Бо потім, щоб не було, він пішов і виборов для кожного з нас спасіння. Вибов для нас вічне життя своєю жертвою. Послухай, сьогодні Ісус, він, як ніхто інший знає, що ти проходиш. Він проходив все те саме, що і ти. Ми зараз будемо поклонятися, тут будуть стояти ходати, якщо можна ходати і можуть проходити під сцену. Але ви знаєте, я хотів би розказати, як ми сьогодні будемо молитися. У нас сьогодні буде трохи незвична молитва, не така, як завжди. Як я сказав на початку, коли ми опиняємося в чорному дні, коли дуже тяжко, коли хвороба, коли ми пережили втрату, коли війна торкається тебе дуже, дуже близько, вона торкається твою родину, вона торкається твого батька, твого чоловіка, твою маму, твою дружину. Ти можеш залишитись один. Послухай, навіть найближчі люди, вони будуть просто тобі розповідати місця зі Слова Божого правильні, правильні речі казати. Але з часом, пройде час, ми будемо перечитувати цю історію, будемо думати так само, як про друзів Йова. Вони казали правильні речі, але вони не знали Йова. Вони не знали правду. І послухай, твою правду також може хтось не знати. Зараз ми будемо молитися, і коли ти будеш підходити до хадатаїв, я хотів би попросити, тебе помажуть оливою. Тебе благословлять, але в цій молитві сьогодні хадати, і вони підтримують тебе, вони просто підтримують тебе. Коли ти підійдеш, коли ти заявиш свою потребу, послухай. Молись до Бога сам. Піднімуй отак от руки. і підтримують тобі руки, і підтримують тебе в молитві. Все, що ми сьогодні можемо зробити. Якщо ти проходиш чорний день, послухай. Якщо немає світла навколо тебе, ніхто не вирішить це питання. Це твоє пізнання Бога, це твоя боротьба. І твій пошук ми ньому. а ми просто можемо підтримати тебе в цьому.